Нещодавно на екрани вийшов новий фільм Крістофера Нолана «Одіссея», і всі одразу кинулись його дивитись, а заодно згадувати і перечитувати історію Уліса. Але чому такий ажіотаж? Ну, бо це Нолан, але ще й тому, що грецька міфологія знайома нам зі шкільної парти. Не менш добре ми знаємо і єгипетський лор, а про скандинавських богів я взагалі мовчу. За це окремо дякую серіалу «Вікінги» та кіно Всесвіту Марвел. Є ще й Всесвіт Велесової книги, але про нього якось іншим разом. Але варто згадати африканську міфологію, і в голові більшості людей виникає порожнеча, як у животиках населення Бурунді. У кращому випадку хтось пригадає Вуду, хоча її завжди плутають із голівудськими страшилками. А після мого відео про відьом хтось напише про чарівниць, що піструни крадуть. Та й загалом все. І це дивно, адже Африка є колискою людства. Африка – це континент, на якому протягом десятків тисяч років виникали сотні цивілізацій, царств і народів. Континент, де люди вигадували власних богів, пояснювали походження світу, створювали легенди про героїв, чудовиськ і духів задовго до того, як багато європейських народів повилазили з печер і навчились саджати кабачки. Окей. Це прикол. І ні, бо найдавніші поховальні практики були виявлені в Джебель-Сахабі, Судан, а найдавніші зразки печерного мистецтва знайдено в печері Бумбокс. Ще один жарт – Бломбос. У Південній Африці. Вони демонструють одні з найперших форм символізму. Якщо звернутися до ранніх форм релігії, будь то анімізм, шаманізм чи політеїзм, шляхи людської культури ведуть нас назад до матері Африки. «Їду до тебе, мама Галичина». У глобальному ж масштабі більшість релігій, незалежно від того, куди ви плюнете, були політеїстичними, зокрема й ті, що існували на африканському континенті. Одним із найдавніших прикладів політеїзму як в Африці, так і у світі є амазіги, або ж бербери. А один із перших задокументованих випадків монотеїзму стався в Кеметі за правління фараона Ехнатона. Тож чому ми майже нічого не знаємо про міфи Африки? Ну, по-перше, вони здебільшого передавались усно. У деяких суспільствах існували професійні оповідачі, відомі як гріоти. По-любому будуть жартувати, що чорнобривці – це квіти третього сорту і вони кентбріз. А по-друге, африканської міфології, як єдиної системи вірувань, ніколи не існувало. Африка – величезний континент, населений тисячами народів, які говорили різними мовами, жили за тисячі кілометрів один від одного і створювали власні міфи незалежно. Міфологія Йоруба майже не схожа на вірування Зулу. Легенди Акан істотно відрізняються від космогонії Догонів, не плутати з Дагоном. Те, що ми сьогодні називаємо африканською міфологією, насправді є умовною назвою для сотень окремих культур. Втім, попри цю різноманітність, між ними можна знайти чимало спільного. Майже всюди люди вірили у Верховного Творця, який створив світ, але рідко втручався у життя людей. Майже всюди величезне значення мав культ предків. Майже всюди існували духи природи, сакральні місця, жерці, віщуни та легенди, що пояснювали, звідки взялася смерть депутату у Верховній Раді, чому небо віддалилося від землі, або чому баклажани синенькі. А Велесова книга... Тож сьогодні ми вирушимо у світ цих історій. І, можливо, наприкінці відео ви погодите, що африканська міфологія, а тим більше її бестіарій, нічим не поступається грецькій чи скандинавській. Перед початком цього відео ставте вподобайку і пишіть комент. А може не треба, бо я знаю, що деякі із них будуть а-ля «Я ненавиджу расизм» і... Але якщо серйозно, ваша активність надзвичайно важлива для розвитку каналу. Реально, поставте вподобайку, вам не важко. І обов'язково підпишіться на канал, бо, як каже пан Стерненко, і я це теж спостерігаю, більша частина з вас дивиться мій канал без підписки. Не робіть так. Заходить марсіанин-грек і гомо-сапієнс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. Як я вже сказав, африканська міфологія – не єдина система вірувань. Кожен народ мав власне уявлення про те, як виник світ, хто створив людей, звідки взялася смерть і які сили керують Всесвітом. Звісно,
Трампівські. Народ Йоруба створив одну з найскладніших міфологічних систем світу з сотнями оріша, тобто богами, які відповідали майже за всі сфери людського життя. Народ Акан подарував світові легенди про павука Анансі, хитруна, який зумів обдурити самого бога неба і заволодіти всіма казками світу. Баконго уявляли всесвіт як межу між світом живих і світом предків, а міфи догонів з Малі, не плутати з Дагоном, настільки складні, що їх досі досліджують антропологи і історики релігії. Фактично, кожен народ Африки визнає верховного творця, всемогутнього бога, якого пов'язують з небом. У Західній Африці його називають Амма, тоді як у багатьох народів Східної Африки поширене ім'я Мулунгу. Згодом, після розповсюдження християнства та ісламу, частина африканських народів почала ототожнювати свого традиційного верховного бога з богом цих релігій. А де взялися боги цих релігій? Про це у мене є окреме чудове відео. Викладач історії з Намібії Роберт Анулгіста так описує цю особливість африканських вірувань. У більшості африканських релігій верховний бог є віддаленою істотою, яка більше не бере участі у повсякденному житті людей. До нього звертаються рідко. Натомість люди моляться менш могутнім богам, кожен із яких виконує певні функції. Наприклад, народ Йоруба в Нігерії, Найджерії, поклоняється богу грози Шанго, не Джанго, який керує громом і блискавкою. Джанго. Решта нудного науково-академічного сценарію, де я звумним писком пояснюю про вірування африканців, не пройшла цензуру моєї жінки, тому одразу до легенд, бо вони цікаві. Одним із найвідоміших богів народу Йоруба був Шанго, не Джанго. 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 Він володарював із небес, керував громом та блискавками і безжально карав тих, хто викликав його гнів. Його характер був запальним, а ревнощі й гординя нерідко штовхали на необдумані й жорстокі вчинки. Якщо хтось насмілювався образити божество або порушити встановлений ним порядок, Шанго метав у кривдника бливкавки. Хе-хе-хе, хотів так епічно. Шанго метав у кривдника блискавки. Цим він дуже нагадує одного олімпійського ловеласа. Цікаво те, що перекази про це божество існували задовго до того, як Гомер не Сімпсон створив Іліаду. Щас за плоскі жарт тебе в коментарях написать. Втім, Шанго не завжди був богом. Спочатку він був смертною людиною і правив містом-державою Ойо, до речі, реальною країною, яка існувала на південному заході сучасної Найджерії приблизно з 13 до 19 століття. Якщо провести паралель з європейською історією, Ойо виникло приблизно в часи смерті англійського короля Річарда Левове Серце і проіснувало майже до епохи, коли президентом Сполучених Штатів став Томас Джеферсон. А якби тоді президентом став Трамп, воно б існувало б досі. Легенди описують Шанго як войовничого і надзвичайно суворого правителя. Його незмінним атрибутом була дволезна сокира, яка в культурі Йоруба символізувала блискавки. Як і багато правителів минулого, Шанго прагнув розширити свої володіння. Ну окей, як деякі дегенерати сучасності. Одного разу після особливо важкої битви двоє найвидатніших полководців Тімі та Гбонка отримали від людей більше похвали, ніж сам володар. Для чистолюбного Шанго це стало образою. Не бажаючи миритися з чужою славою, він наказав Гбонці виступити проти свого найближчого друга. Вибачте. Однак на цьому цар не зупинився. Він звелів обом воїнам вийти на смертельний двобій. Для Тіми й Гбонки цей наказ став жахливим ударом. Вони не хотіли битися один з одним, але не могли ослухатися свого правителя. У першому поєдинку перемогу здобув Гбонка. Попри це, він відмовився добивати свого друга. Та Шанго не пробачив такого непослуху. Охоплений люттю, він наказав провести двобій ще раз. І вдруге переможцем став Гбонка. Цього разу він був змушений виконати волю царя й відтяв Тімі голову. Коли розлючений Гбонка кинув відрубану голову просто на коліна своєму володареві, Шанго мимоволі здригнувся. Такий виклик лише посилив його гнів. Цар негайно наказав стратити і самого переможця.
За наказом правителя слуги спорудили велике багаття, посадили на нього гобонку, після чого Шанго одним могутнім подихом вирвав із себе полум'я. Вогонь миттєво охопив жертву, проте сталося диво Господнє. Коли полум'я згасло, гобонка вийшов із нього абсолютно неушкодженим. Він підійшов до царя і зажадав, щоб той назавжди покинув Ойо. Тоді Шанго усвідомив, до чого призвели його жорстокість і нестримний характер. Він зрозумів, що існує вища сила і закон, якому підкоряються наймогутніші правителі. Тому він пішов у відставку. З цією думкою Шанго залишив місто, вирушив до лісу і прикрасив собою дерево Айя. Але смерть не стала завершенням його історії. В ту мить із небес опустились два ланцюги, які підняли його до неба. Тут можна провести паралель із міфом про Геракла. Давньогрецький герой також добровільно зійшов на поховальне багаття. Полум'я знищило лише його смертну оболонку, тоді як безсмертна сутність вознеслася на Олімп і приєдналася до богів. Шанго також залишив людський світ і перетворився на небесне божество. І Ісус теж. А ще їх всіх поєднувало, що вони з Галичини. Коли мешканці Ойо вирушили на пошуки свого правителя, вони не знайшли його тіла. На землі лежала лише дволеза сокира. Люди зрозуміли, що Шанго оселився на небесах. Відтоді вони вірять, що володар далі спостерігає за людством, готовий уразити блискавкою кожного, хто чинить несправедливо або накликає на себе його гнів. У міфології багатьох африканських народів, як і в переказах корінних народів Америки, важливе місце посідає образ трикстера. Це особливий тип персонажа, який важко назвати однозначно добрим або злим. Зазвичай трикстери є божествами чи могутніми духами, які свідомо порушують усталені правила, діють заради власної вигоди, обманюють інших і нерідко стають причиною чужих нещасть. Проте їхня роль значно глибша, ніж звичайне лиходійство. Завдяки своїм витівкам вони оголюють людські слабкості, змушують замислитися над власною поведінкою і демонструють, до яких наслідків може призвести порушення моральних норм або суспільних заборон. Одним із найвідоміших трикстерів Західної Африки був Ешу, божество народу Йоруба. За своїм характером його порівнюють з Локкі. Як і скандинавський бог, Ешу вирізнявся хитрістю, любов'ю до розіграшів на айфонів і вмінням сіяти хаос. Водночас Ешу виступав посередником між людьми та верховним богом Олоруном, передаючи йому молитви і підтримуючи зв'язок між світом смертних і світом богів. Такий собі темношкірий Гермес. Не кажіть про це Netflix. Найвідоміша легенда про Ешу розповідає про двох друзів-фермерів. Одного дня Бог одягнув капелюх, який з одного боку був білим, а з іншого – червоним, і пройшов стежкою між їхніми полями. Після цього один із чоловіків почав згадувати Волинь. Після цього один із чоловіків почав переконувати, що бачив білий капелюх, а другий запевняв, що він був червоним. Кожен говорив правду, але бачив лише свій бік. Звичайна суперечка швидко переросла в бійку. Закривавлені фермери прибігли до царя, звинувачуючи один одного у брехні. Тоді з'явився Ешу, показав двоколірний капелюх і зізнався, що навмисно посварив двох друзів. Після цього він промовив: «Вони не мали вибору. Я змусив їх битися. Створювати конфлікти – моя найбільша втіха». Ця легенда стала одним з найвідоміших африканських міфів про людську природу. Вона нагадує, що люди часто сваряться не тому, що хтось обов'язково бреше, а тому, що кожен бачить лише частину реальності і вважає власну точку зору єдино правильною. Ну і тут хороший момент, щоб перейти до того, для чого ви всі сюди прийшли – до бестіарію. І почнемо ми з Грустланга. А я думав, що слово «джагернаут» складне. У міфах народів Південної Африки розповідають, що Грустланг – це чудовисько, яке поєднувало в собі силу слона і спритність велетенської змії. Ця істота була настільки могутньою, що навіть боги не могли з нею впоратись. Кажуть, що під час створення світу вони помилково наділили Грустланга надмірною силою. Щоб виправити свою помилку, боги розділили його на двох окремих тварин – слона та змію. Проте один справжній, оригінальний і легітимний Грустланг дивом уникнув цієї долі. Відтоді він мешкає в глибоких печерах на території сучасної Південної Африки та Намібії, охороняючи незліченні скарби. Тих, хто випадково опиняється в його володіннях, чудовисько затягує в безодню.
Але ви можете врятуватись, якщо маєте дорогоцінні камені чи золото, тобто заплативши йому викуп. До речі, частину ілюстрацій у цьому відео було відтворено за оригінальними описами і згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Ну бо фільмів про цих монстрів немає, а за картинки з інтернету 30х40 пікселів ви мені вподобайку не вліпите. Вліпіть вподобайку. І яким би мейнстрімним не було демонізувати штучний інтелект і все, що він продукує, слава Ктулху, що він є, бо з ним мій дизайнер може зробити ось так. Або ось так. Звісно, це не все штучний інтелект. Це мій фейс, помножений на АІшку, поділений на фотошоп, і все це робиться вправними руками живої людини, яка має точніше вже 3 роботи. Віталька, привіт. Сім'ю, малу дитину і якось має на то все знаходити час. А щоб робити свою роботу швидше і не втрачати конкурентні переваги, і просити в мене підвищення зарплатні, Вітальчик мав спершу прокачати свої вміння. І тут йому в нагоді став безкоштовний 4-денний тест-драйв одразу 2 топових АІ-професій від GoIT – автоматизатора та контент-мейкера. Зараз все по порядку поясню. Автоматизатор – це фахівець, який впроваджує штучний інтелект у бізнес-процеси компанії. Він створює АІ-асистентів, чат-ботів, якими ви користуєтесь, налаштовує CRM, інтегрує сервіси між собою і бере на себе рутинні задачі, звільняючи людей від нудної клікальної роботи. Вартість одного такого проекту, який робить АІ-автоматизатор, стартує від $1000. Це дуже цікава галузь для людей інженерного типу мислення. Але Віталік – людина багатогранна, тому спробувати професію, а в його випадку покращити скіли контент-мейкера йому теж було цікаво. Тут за одне згенероване відео платять від $200. Запишіться і ви на тест-драйв з цим QR-кодом або за посиланням в описі. І вже за 4 дні ви зробите 2 реальні проекти. Налаштуєте чат-бота, який збирає новини на потрібну тему, і створите АІ-контент, предметне фото та аватара, якого ще й навчитесь оживляти. Відчуйте себе богом. Окрім того, серед учасників тест-драйву розігрують 1 повний безкоштовний курс із 2 професій на вибір. Тому, якщо ви теж відчуваєте, що вже настав час нормально зрозуміти штучний інтелект, але не знаєте, з чого почати, переходьте за посиланням і реєструйтесь. Участь безоплатна. А ми тим часом повернімось до чудовиськ. У фольклорі народів Зулу, Коса та Свазі існує моторошна істота на ім'я Токолоша. Його описують як маленького гобліна з гострими кігтями та порожнім поглядом і животом, який приходить до людей під покровом ночі. Його звинувачують у кошмарах, незрозумілих хворобах, а інколи й в смерті. Деякі зулузькі народи досі забобонні щодо таких речей, як вигаданий Токолоша. Волохата істота, створена знахарем, щоб завдавати шкоди своїм ворогам. Також відомо тим, що відкушує пальці ніг сплячим людям. Добраніч. Токолоша здатний ставати невидимим, тому в деяких селах Південної Африки люди й досі ставлять ліжка на високі цеглини, вірячи, що так дух не зможе до них дістатися. А я ховаюся під одіялко. Також існує повір'я, що чаклуни створюють Токолоша як своїх надприродних слуг і підтримують їхню силу за допомогою темної енергії мани. А ще, якщо ви бажаєте нашкодити своєму сусіду, то можете замовити собі такого екземпляра. Замовник. Зазвичай людина, яка керується ревнощами чи бажанням помсти, звертається до чаклуна, що практикує темну магію, аби нашкодити іншій людині. В обмін на свої послуги чаклун вимагає обіцянку віддати душу когось із близьких. При цьому замовник не може обрати кого саме. Токолоша сам вирішує, чию душу забрати. Після цього чаклун знаходить мертве тіло, яке стане вмістилищем для Токолоша. Він проколює очні западини й мозок розпеченим залізним прутом, щоб тіло більше не могло мислити самостійно, а потім посипає його особливим порошком, який зменшує його розміри.
Після завершення ритуалу Токолоша випускають на волю. Він починає переслідувати обрану жертву, тероризуючи її доти, доки не забере душу одного з близьких людей замовника. За переказами це може тривати тижнями, місяцями або навіть роками. До речі, подібного монстра ви можете замовити і в монобазі автора. Чув, він там скидає закляття на приворот, отворот і малосольні огірки. Підписку можна оформити за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Є різні рівні, у кожного своя символічна плюшка. Наприклад, від 100 гривень відкривається доступ до чату, а від 200 – до бонусних відео. А для тих, хто має консервативні погляди, ви завжди зможете зробити одноразовий донат ось на цю банку. Що б ви не вибрали, ваша підтримка для автора безцінна. Хай береже вас Бог. У міфології народів Гани, Того та Беніну існує вампір Адзе, який зовсім не схожий на класичного європейського кровосісю. Це дух, який може перетворюватись на звичайного комарика, світлячка або муху. Все залежить від фантазії племені. В такому вигляді він непомітно проникає до людських осель і живиться кров'ю своїх жертв. Якщо комара вдасться спіймати, Адзе повертається до людської подоби, і тільки в такому стані його можна перемогти. Крім того, легенди розповідають, що він здатний вселятися в людей, викликаючи в них неприродний потяг до сирого м'яса і крові. Підозра в одержимості Адзе може виникнути за найрізноманітніших обставин. Наприклад, під підозру часто потрапляють жінки, якщо діти їхніх братів живуть заможніше або щасливіше за власних. Підозрювати можуть і літніх людей, якщо в громаді раптово починають помирати молодші. Також звинувачення нерідко падають на бідних, якщо вважається, що вони заздрять заможним сусідам. Дослідники нерідко припускають, що ця легенда виникла через спостереження за комарами, які переносили малярію. Фактично, задовго до появи сучасної медицини місцеві громади помічали зв'язок між укусами комах, дивними симптомами хвороби та смертю. Тому міф про Адзе можна розглядати не лише як страшну історію, а й як спосіб передати практичні знання наступним поколінням. Чи малярію комусь. В африканських легендах є персонаж на ім'я Кіші. У міфології народів Банту він постає дволиким демоном, який полює на самотніх жінок. Спереду він виглядає як надзвичайно вродливий чоловік, що легко завойовує довіру своєю зовнішністю, красномовністю та чарівністю. Коли жінка погоджується піти за ним у відлюдне місце, щоб Петрарку почитати, починається найцікавіше. На потилиці Кіші приховує інше обличчя – моторошну голову гієни з налитими кров'ю очима, величезними іклами та неймовірно сильними щелепами, які неможливо розтиснути. Його друга голова служить не лише для поїдання дівиць, адже Кіші живиться їхнім жахом, насолоджуючись панікою та відчаєм. Втім, легенда залишає дівчині шанс на порятунок. Щойно демон відкриває своє справжнє обличчя, він на короткий час стає вразливим до звичайної людської зброї. Тому єдиний спосіб перемогти Кіші – не піддатися страху і скористатись цією короткою миттю, щоб завдати вирішального удару. Дівчата, носіть з собою впірцовки, ножі, а ще краще легалізувати короткостволи. А тепер втопчик. Це звернення до всіх істориків, етнолабораторій, екскурсоводів та небайдужих до власного краю людей. Як ви помітили, стабільно раз на місяць на каналі виходить відео, присвячене областям України. Тож запрошуємо вас приєднатися до нас в дослідженні і популяризації культури, побуту, спадщини та етники ваших рідних місць, будь то Жмеренка чи, прости господи, Конотоп. Маєте цікаві артефакти, медіаматеріали чи літературу, присвячені вашим містам і селам? Залишайте ваш контакт у формі в описі до відео, і ми створимо щось цікаве з вами разом. Тобто, заколабимось. Головне, не соромтесь. А я продовжую. У міфології, чи б то орнітології народів Коса та Зулу, живе імпундулу – птах розмісом сом-ром-ром.
Продовжіть підписку на ChatGPT для коректної роботи. Птах розміром із людину, з могутніми крилами, з кінчиків яких вилітають блискавки. Коли він змахує крилами, чути гуркіт грому. Дзьоб імпундулу яскраво червоного кольору. Прикольно, я в минулому абзаці його назвав по-іншому. Наголоси, сука, рішають. Дзьоб імпундулу яскраво червоного кольору крові. Пір'я птаха абсолютно біле і контрастує з його лапами та дзьобом. Хоча в деяких легендах говориться, що його тіло вкрите пір'ям усіх кольорів веселки. Цього птаха майже неможливо знищити. Якщо вам вдасться спіймати імпундулу, його потрібно спалити, щоб він не воскрес знову. Знали б це на Голгофі років 2000 тому. Імпундулу живиться людською кров'ю. Він постійно відчуває нестерпну спрагу. Якщо ці птахи бачать кров, вони шаленіють і нападають на будь-яку людину. До речі, молоді жінки є улюбленим делікатесом імпундулу, і щоб їх вполювати, птах перетворюється на привабливого юнака, який втирається в довіру до дівчини, після чого вона стає його легкою здобиччю. Якщо імпундулу пощастить, жінка стане його рабинею або перетвориться на відьму. Птаха, замаскованого під чоловіка, може розпізнати людина, наділена особливим даром. Тобто мисливець на відьом, який за запахом здатний відчути відьму або її прислужника, незалежно від того, якої подоби вони набули. Відьми й чаклуни тримають цих птахів як слуг або помічників і посилають їх боротися зі своїми ворогами. Птахів, які довели свою відданість, відьми передають один одному у спадок. Жителі Південної Африки також вірять, що крововиливи та викидні у жінок можуть бути наслідком чаклунства, пов'язаного з імпундулу. У фольклорі народу Ашанті, а також в сусідніх країнах Кот-Д'Івуарі та Того, існує вампіроподібна істота Саса-Бонсам. На перший погляд він схожий на людину, правда вкриту шерстю, але його вирізняють великі налиті кров'ю очі, довгі гострі залізні зуби, а також залізні гаки на ногах. За допомогою цих гаків він чіпляється за гілки дерев і висить униз головою, чекаючи на свою жертву. Коли людина проходить повз, він хапає її гаками, кусає за великий палець руки або ноги, а потім п'є кров із рани. Але не плутайте Саса-Бонсама з Асан-Босамом, бо вони схожі між собою. Точніше не так, то всього християни наплутали. Асан-Босам теж тусить на деревах, проте нападає не на всіх. Його жертвами стають ті, хто вирушає до лісу на полювання в четвер. За віруваннями Ашанті, четвер був днем відпочинку богині природи, тому цього дня полювання і будь-які роботи на землі суворо заборонялись. Місцеві жителі ставляться до нападів Асан-Босама як до справедливого покарання за порушення волі богині і намагаються не переступати встановлених красних ліній. Пізніше, коли на землі Ашанті прибули християнські місіонери, вони оголосили Сасан-Босама породженням сатани. Що за цегельна мова? Згодом його почали плутати з Асан-Босамом, унаслідок чого образ божества перетворився на цілий вид істот, яких стали вважати вампірами. І скільки років тобі 17? Згідно з християнською версією цієї легенди, Сасан-Босами колись були звичайними людьми, які вели гріховне життя, як автор. За свої гріхи вони були покарані вищими силами і перетворені на чудовиськ, як автор. Сасан-Босама описують як могутню людиноподібну істоту з розвиненою мускулатурою, яка зовні нагадує велетенського кажана, не як автор. У легендах народів Замбії, Анголи та Демократичної Республіки Конго згадується істота на ім'я Конгомато, а ще це криптид, чиє ім'я перекладають як той, хто перекидає човни. Це величезна крилата рептилія, яка мешкає біля річок і боліт. Основною здобиччю Конгомато вважається риба, але легенди стверджують, що ця істота надзвичайно агресивно захищає свою територію. Якщо хтось підпливає занадто близько до її володінь, вона налітає на човен, перекидає його і може напасти на людину. За місцевим повір'ям, кожен, на кого подивиться Конгомато, приречений на негайну смерть. Якщо ж мисливець застане істоту зненацька, а де це? Вона відгризає йому ніс і вуха та вириває горло. Єбать гардон. Крім того, в багатьох африканських переказах Конгомато також звинувачують у розритті могили і поїданні людських тіл. В легендах Східної Африки можна зустріти і ведмедя, який полює на людей.
Нанді не плутати з биком Шиви, а ще це також криптид, і про них у мене є окреме класнюче відео. Попри свою назву, Нанді не зовсім схожий на ведмедя. У різних легендах його описують як величезну гієну або дивний гібрид бабуїна і гієни розміром із великого ведмедя. Перекази розповідають, що ця істота виходить на полювання лише вночі. Вона переслідує людей у густих лісах, а після нападу розбиває череп своїй жертві і поїдає мозок, залишаючи решту тіла недоторканою. Мамламбо є однією з найзагадковіших істот південноафриканської міфології. Його вважають могутнім духом річок, здатним подарувати людині величезне багатство, але за кожен такий дар доводиться дорого платити. Легенди попереджають, що Мамламбо надзвичайно небезпечний. Він затягує людей під воду, топить їх, а потім пожирає обличчя своїх жертв і висмоктує їхній мозок. Якщо він є. Його зовнішність описують по-різному. Найчастіше це велетенська рептилія або змія з 4 лапами, тілом крокодила, довгою зміїною шиєю та кінською головою. У деяких переказах Мамламбо ще й випромінює загадкове світло, яке сяє в темряві. Полюбе чупакабра. У віруваннях народу Акан людину, якою заволодів злий дух, називають Обаїфо. За іншими переказами, це чаклун, який свідомо користується темними силами. Незалежно від версії, Обаїфо вважають істотою, що живиться життєвою силою людей, насамперед дітей. Коротше, наш класичний енергетичний вампір. Йому також приписують здатність насилати хвороби, неврожай і різноманітні різно. Йому також приписують здатність насилати хвороби, неврожай і різноманітні нещастя. За легендами, вночі Обаїфо може залишити власне тіло і подорожувати у вигляді духа. Кажуть, що під час таких нічних мандрів між селами він випромінює загадкове світло, яке можна побачити здалеку, і кажуть, що воно йде з-під пахв та ануса. І ні, це не прикол. Цьом і смачного. Як бачите, африканська міфологія зовсім не поступається грецькій, скандинавській чи єгипетській. І це лише невеличка частина величезної міфологічної спадщини континенту. Адже багато з цих історій досі не перекладені іншими мовами, а деякі й досі передаються усно. Тож коли наступного разу хтось скаже, що всі найкращі міфи вигадали греки чи скандинави, можете сміливо нагадати йому про Велесову тобто Африку. Континент, який подарував людству одну з найбагатших і найрізноманітніших міфологій у світі. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.